Я хочу, щоб вони вам сподобались. Дякую. Дуже особливо цей медовик. Ми в черговий раз зайшли провідати наших бійців, наших військовослужбовців, побажати їм, звичайно, швидкого одужання, в першу чергу. Привітати з прийдешніми святами, сказати слова вдячності не лише тим, з ким ми сьогодні привітались, а всім нашим захисникам і захисницям. Ті, які зараз на передовій, ми говоримо оці слова «дякую». А ми, ті, які в тилу, які надають і медичну допомогу, інші види допомоги, ми будемо це продовжувати робити все заради нашої перемоги. Все буде Одеса, все буде Україна.